Доброго ранку. Сьогодні середа, 7 листопада. До вашої уваги новини. Майже 12 тисяч дерев вздовж 50 кілометрів повітряних ліній Черкаського району вирубали працівники Черкасиобленерго. Усе, аби уникнути повторення аварії ліній електропередач. Нагадаємо, 18 січня цього року внаслідок негоди дерева не витримали ваги снігу та пошкодили дроти електроліній. 4 населених пункти Черкащини залишилися без світла, опалення та води. Чому тоді не попередили надзвичайну ситуацію та чи варто цієї зими остерігатися подібної аварії? Наталія Кулик розкаже. Повітряний коридор складається із двох ліній протяжністю 35 і 37 кілометрів. Від підстанції Поляна, це траса Черкаси-Сміла, і закінчується на підстанції Сокирно. Зі слів голови правління підприємства «Черкасиобленерго» Олега Самчука, січнева аварія сталася через малу відстань між деревами та електродротами. Цей коридор займає 40% лісового масиву. 3 роки його не розчищали. Протягом 3 років вже взагалі не виконується інвестиційна програма, немає коштів на капітальні ремонти. Ви знаєте, що протягом 15-16 років виведено з компанії близько 1 мільярд гривень коштів, порушено ряд кримінальних справ. І минулого року, в 2017 році, буквально в квітні місяці, компанія для функціонування, щоб ви розуміли, на район електромереж надавалося близько 10 літрів пального на неділю. Тобто це взагалі ні про що говориться. Не було паливно-мастильних матеріалів, ні спецодягу. Інструменти люди купляли за свої кошти. Цьогорічна аварія змусила керівництво Черкасиобленерго звернутися за підтримкою до влади. Був створений штаб компанії за участю облдержадміністрації при підтримці губернатора Юрія Олеговича. Був створений штаб і отриманий дозвіл, отримані порубочні білети. І компанією проводилася значна робота по унеможливленим подальшому даних відключень, тобто на висоту падаючого дерева провести розчистку навколо лінії електропередач. Аби провести лісоохоронну зону до відповідного технічного стану, Черкасиобленерго задіяло 5 бригад. Саме вони протягом 7 місяців розчищували територію. Розчищаємо лінії від низової порослі, розчищали від бокової. Валили сосни, обрізаємо вершки сосен. Роботи прокладено дуже багато, дуже тяжкої, що зимою дуже тут було дуже багато поривів, багато шкоди наробило. Але і літом теж було досить тяжко, жарко, спекотно. Окрім погодних умов, були й інші перепони. Не було можливості виконати вирізку дерев там, на тих місцях, де не було встановлено власників дерев. Було написано десятки звернень, але всі ці роботи на протязі цього року були проведені. На розчищення лісових зон Черкасиобленерго витратило майже 1 мільйон гривень. Проведена робота дозволить років 5-10 не повертатися до цього питання, певен голова правління підприємства Олег Самчук. В разі повторення снігопадів значних, які мали місце в минулому році, можуть повторюватися і даної зими, ми вже не будемо мати таких проблем, які в нас були в минулому році, можливо, і позаминулому році. І надійність електропостачання даних об'єктів, живлення водою нашого міста будуть на надійному рівні. Наталія Кулик, Федір Коцаба, новини. 8 листопада із 9 години ранку у Черкасах, Канові та Черкаському районі у рамках тренувань органів управління та сил цивільного захисту звучатимуть електросирени. Зі слів начальника управління цивільного захисту облдержадміністрації Юрія Скоробогатова, відбувається навчання для того, щоб населення вміло правильно діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації на гідроспорудах Дніпровського каскаду. Відповідно до доручення Кабінету міністрів України 8 листопада 2018 року в Черкаській області буде проведено практичне тренування з евакуації та оповіщення населення з відпрацюванням заходів громадського порядку у разі виникнення надзвичайної ситуації на Дніпровському каскаді, а саме у разі прориву дамби Канівської ГЕС. Просимо зберігати спокій населення. Наступний випуск новин переглядайте о 8:00. До зустрічі!